Життєве кредо для мене – це йти вперед, ніколи не зупинятися, навчати своїх людей, свою команду. Гроші для мене – це інструмент для досягнення цілей. З грошима ти можеш надавати емоції людям, отримати емоції сам. Ти можеш навчатися, якщо в тебе є гроші. Мій шлях компанії почався рівно 20 років тому. Це була перша моя робота, офіційна робота. До цього я працював і вчився, і працював як кондитером. А на Лука вже я прийшов як кондитер. Після року праці я став начальником зміни. Там була невеличка така не дуже гарна історія, після якої мене зняли з начальника зміни, і мене перевели в вантажники. Не вигнали, правда, але перевели в вантажники. Весь шлях, який я провів, да, там, в мене досвід був в продажах, в мене досвід був в складській логістиці, в мене досвід був в плануванні, досвід був в закупівлях. І на сьогоднішній день я працюю заступником директора з виробництва. Весь час, який я працював в компанії, мені ніколи не вистачало те, що було. Не вистачало грошей, не вистачало якихось емоцій, не вистачало мені якихось знань, щоб йти вперед. Я завжди задавав питання своїм колегам, чому не можна по-іншому, чому це робиться саме так, хоча це було навіть не моя робота. Мій шлях в Лукас – це як американські гірки. То до гори, то вниз, то швидко, то повільно. Я так бачу, що компанія Лукас буде років так через 10. Це, мабуть, одна з технологічних компаній України. І вона буде в топі кондитерських виробників. Успішна компанія – це відкрита компанія. Та компанія, звісно, з гарними показниками фінансовими, компанія, яка технологічно розвиває себе, розвиває своїх людей, свою команду. Я поважаю людей, спеціалістів, ті, які знають своє діло. Вони не бояться йти вперед, вони не бояться пізнавати нове, вони не бояться задати питання, те, яке навіть їх не стосується. Але ті люди, які зроблять ту задачу, яку на неї поклали. У мене є деякі такі хобі, які не пов'язані зовсім з роботою. Це шоколад, виробництво шоколада з баба до плитки вже. І друге – це барабани. Лукас – це розвиток, це якість, це безпека і це, ну, люди. Мабуть, люди – це на першому місці. Лукас – це за людей.